Добре. Так, добре, ага. Не пішло зразу. Ой, сорі, це щось не те, як його розбираємося. Так, зараз я ще включу демонстрацію. Ви мені надсилали урок польської. Зараз я його виведу на екранчик. Да, ясно. Все, отак. Так що передаю вас, любі любителі польської мови, пані Марині. Все. Дзień dobry, дякую, dzień dobry. Bardzo cieszę się widzieć Państwa tutaj. Ja mam nadzieję, że wszystko dobrze. A ktoś u nas tu pierwszy raz, ktoś już nie pierwszy raz. Nie pamiętam czarnej kociara. To ktoś nowy, nie? Nowa dziewczynka, tak. A, przepraszam, słucham? Так, я новий. Ага, так. А як тебе звати? Гліб. Гліб. Ага, добре, Гліб. Ну, добре, будемо знайомитися, будемо намагатися вчитися, буде підказувати ті, хто вже знає, що вже читав. Так, у нас на минулому році була Люда. Так, Люда, це та Люда, яка була на минулому році. Люда, можеш відповісти? Бо на минулому Так, це була я. так, Люда була і була. Тоді Оленка, нема Оленки, так, сьогодні щось нема Оленки. І Вікторія була. Чи не була Вікторія? Вікторія, можете мені припомнити, були ви чи не були на минулому занятті? Бо так, не помню вас, Вікторія, були чи не були. Ну, зараз будемо припоминати. Так, ми з вами на минулому занятті почали вчити. А ми вчили частини тіла, так? Зараз давайте ми їх вспомнимо, хто був. А була в нас так, виходить, що була в нас тільки одна Люда, так, на минулому занятті, якщо так можна сказати. Або Вікторія, або ще Вікторія могла бути, бо не почула Вікторію. А Люда, можете щось сказати з минулого року, як ми вчили там, що ми вчили, які частини тіла? Щось пам'ятаєте, так, бо я так розумію, що тільки ви будете, якщо відповісте. Можете сказати, Люд? Так, частково можу. Так, частково, що помним? Давайте частково, що помним? Давайте з частини тіла, як у нас голова, наприклад. Голова. Голова, дуже добре. А волоси? Волоси. Волоси, теж добре. Око, глаз у наш. Що? Глаз, око, очі, око, очі. Так само буде очі. Так само Око. будуть очі, правильно, так само очі. А якщо один глаз, одне око, то так само буде око, одне око, так? Добре, а як у нас уха і вуші? Ухо і Ухо уші. одне, так? І уші дуже подібне. Ухо і уші дуже подібне. Добре. Як у нас буде рука? Рука. Рейка. Ренка. Ренка. Добре. А руки? Якщо руки? Ренце. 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 Добре. Ренце. Дуже добре. Як у нас буде нога? Дуже теж нога. Дуже. Нога, нога, дуже так само подібне. Нога. А як у нас будуть ноги? Я не пам'ятаю. Ноги. А дуже просто ноги. Буде дуже просто ноги. Так, якщо нога, то ноги. Як у нас будуть губи? Вуста. Уста, уста тільки, да? Не вуста, а уста, уста. Як у нас буде стопа? Це я, у мене не записано. Стопа, так і буде стопа, стопа буде стопа, а стопи так само будуть стопи. Дуже-дуже подібно. Так само буде, люди, дуже подібно, так і буде стопа і стопи.
Bardzo dobra, dziękuję. Ta, dużo dziękuję, pani Ludmili, dużo dziękuję. A dalej, idziemy dalej. Я вам там вже, ті, хто був і ті вже бачать, скидувала такі, знаєте, міні-серіали. Якщо ще хто не дивився, якщо ще хто не зна, що то за серіали, я вам раджу спитати у адміністраторів, щоб ви почали дивитися такий серіал. Яка там серія? Вісьма? Ні. Ну, вже не пам'ятаю, скільки я вам серій там скинула. Ви їх потрошку дивіться, потрошку слухайте, щоб у вас була польська мова завжди по інтонації. Якщо ви навіть не розумієте взагалі, що там кажуть, про що, але там будуть субтитри, там будуть так казати, так, ну, прикладати добре будуть. Ви слухайте, вам найважніше ще слухати інтонацію, як буде звучати інтонація, добре? То ви дивіться ще мультики, байки, да? Мультики по польській будуть байки. Дивіться ще байки. Я скидувала ще вам, передавала і байки, так? То дивіться або серіал, або байки, щоб ви старалися чути польську, щоб її вчили, вам це буде легше вчити тобі польську. Добре? Ну, то добре, то починаємо. Зараз ми з вами теж припомнімо, ми колись це робили, але сьогодні ми так далі і підемо. І будемо сьогодні ще так і далі вчити, трохи, може, складніше візьмемо, але залишиться у нас тема їда, їдення, так, що ми їмо, і зараз ми з вами будемо до картинок, які у нас картинки, там намальовані, будемо допасовувати слова, що вони значать, так, що вони значать. Далі ми з вами трохи будемо складніше матеріал робити, який я вам пізніше тоді скажу. Добре, то поїхали. Хто хоче допомагати, хто є бажаючих допомагати, казати, яка картинка буде значити те слово, яке записано вгорі. Є бажаючі, хто є бажаючий, якщо є. Не бійтеся, якщо не знаєте, не бійтеся. Вікторія, спробуйте. Я не знаю, чи це ще та Вікторія. Вікторія, ви з нами? Давайте я спробую вам допомогти. Дітки, я просто, пані Марино, перепрошую, я просто перед уроком їх всіх бачила, це все дітки з нашого покоїку. Дітки, а що сьогодні сталося? Ви ж мене знаєте. Ну, Оленка з'явилася, з'явилася Оленка, так, Оленка долучилася. Оленка, більшість ти скажеш? А давайте ми будемо спілкуватися трішки, якщо ви не хочете включати відео, да? Ми можемо без відео, дивіться, ви ж знаєте, пані Марину, а я... А мене знаєте трошечки, да? Давайте ми не будемо хвилюватися. Якщо ви не хочете вмикати відео, не вмикайте. Давайте ми просто дружньо поспілкуємося з пані Мариною, не будемо закриватися. Що сталося, дітки? Га? Я вас попрошу, будь ласка. А Оленка, я знаю, зі мною завжди гарно працює, да? А чорний котяра, це в нас хтось дуже милий. Це Женя, да? Женя чорний котяра. Женя перший раз у нас. А? Як Я тебе? Гліб, я знаю, Гліб перший раз. Гліб, може, давайте перший раз. Познайомитимемося трішечки, да? І будемо трішки працювати, спілкуватися, добре? Можна не вмикати відео, але ж треба трошки розмовляти. Ну, добре, я постараюсь вам допомогти. А Вікторія не хоче, бо я таким... От Вікторії не почую, чи Вікторія була чи не була на минулому занятті. Це та Вікторія чи не та? Віка, ви тут? Тут. Тут. Ага, не хочете спробувати? Хочемо. Хочемо. То давайте пробуємо. Давайте пробуємо. Там у нас ідуть такі слова в табельці, так? Таблички у нас ідуть слова. А потім їх треба буде долучити, так? Допасувати до картинок. Так? Ми зараз давайте читаємо зразу табельце, так? Таблички, там де вгорі у нас написані такої одної лінії, так? І зразу будемо старатися їх допасуємо до малюнки. Добре? Угу. Там у вас вже є одне слово зупа. Зупа – це суп. Да? Це любий зупа. Суп. Так, тільки десер. Суп. Підождіть, Вікторія, так, ви тут побіжали. Так, сирупка – це що у нас? Це
Перше слово було сирупка, так? Там у нас дупа, а перед дупою було слово сирупка. Дивіться, само слово сирупка як сирий, нам десь напоминає таке сирий, що сире, да? Сурупка. Соус. Це у нас буде всі сирі якісь овочі, такі як, наприклад, у нас там морква, так? Другий малюнок. Ото якраз у нас буде сурупка, так? Сурупка може бути ще капуста сира, так, сира, не яка там не тушона, не смажона, а сира, іменно що сире, морква сира, капуста сира, так, це у нас буде сурупка, що додається у нас завжди до, там, до картошки може додаватись, до якоїсь каші, це у нас буде такий додаток, так, угу. Далі, зупа у нас є, зупа це суп, так, суп, далі. Дісер. Десерт, так. Це там, де у нас такі тортики, так? Угу, добре. Друге дання, друга справа, страва. Друга страва, друге дання, так, це у нас малюнок. Який? Ну, там, де друга страва. Там, де друга страва, третій, так? Якщо зупа, це буде перший малюнок, а морква другий, то це у нас якраз буде третій малюнок, будемо так нумерувати, так? Там, де у нас були тортики, то хай четвертий малюнок, і так далі підемо. Так, далі. Каза. Каша. Каша. Коли у нас іде з, так, зараз я напишу на чаті, ще кому може подивитися. Якщо у нас одна с, так, я написала одну, це у нас буде так с, перекладатися с. Якщо у нас одна з, то буде перекладатися як з, але це окремі літерки, я кажу, да? Вони будуть окремі. Це, наприклад, син, да? Звичайний син. Угу. І ми читаємо як с, син. Якщо я скажу, що, наприклад, у мене є часи, часи це буде зегарет, так? Зегарет, часи зегарет, то я читаю як з перше, да? Зегарет, з, зегарет. Але коли вони разом пишуться, то тоді, разом я написала, да, зараз на чаті, то тоді ми будемо читати як українську букву Ш. Так, то це буде Ш. І, наприклад, якщо таке слово, ми читаємо шафа, там, де, в нас, де ми складаємо всі наші убрання, одіж, так, шафа. Шафа. Ми не читаємо, наприклад, сизіафа, ми читаємо шафа, так? Шафа. Або у нас ми накладаємо, коли трохи холодно, ми на горло, так? Або для красоти, ми накладаємо на шию, так? Шалік, шалік, шарфік, так? Шалік. Ми не читаємо залік або ще якось так по-іному, так? Ні, ми читаємо, ми бачимо, що дві буковки йдуть ряд, коло себе «с» і «з», і вони нам будуть давати одну букву «ш». І тоді ми читаємо «шалік». І в нашому випадку «каша» буде така літерка «ш». Якщо українську, да, перекладаємо, то це буде «ш». «Каша». «Каша» – це у нас буде… Отам, де у вас п'ятий малюнок, якраз така коричнева, то гречка буде, гречана каша. Угу. Далі. Зімняки. Так. Далі у нас зімняки, зімняки. Знову ще зімняки. Вернемося до наших буковок. Так? Якщо це просто з, я написала знову цю буковку, да? З. Але якщо ми до буковки з додали і, бачимо, і то це вже не буде зі. І вже не буде. Ні, картопля. Ми будемо читати як жі. Жі – це картопля, так. Жі – така велика остатня картинка, да? Але це ми читаємо жі, не зі, а жі, жі. І тоді у нас буде, а так як після жі у нас йде наступна літерка, там у вас іде, так, зараз я додам, плюс у вас іде е, то разом жі. Е буде «є», і ми отримаємо з вами такий глос «є», «жемняки», «жемняки», «картопля», «жемняки», так, далі. Макарон. Тільки у наголос, макарон, правильно? Макарон, макарон.
Завжди пам'ятаю, що в польській мові наголос падає на передостатній слог. Макарон. Так? Макарон. Так, Макарон. це нам хочеться сказати макарон чи макарони. Ні, буде макарон. Так? Якщо ми вернемося до слова жімняки, так? Розіб'ємо слово жімняки на слоги. І буде жімняки. Три слога буде. Нам потрібен передостатній слог, на який буде падати наголос, і це буде ня. І для того ми кажемо жімняки. Ми не кажемо жемняки чи жемняки, ні, жемняки, бо нам потрібен передостатній слог. То і макарон буде така ситуація. Це макарони, так? Макарони, це у вас буде там така жовтенька картинка, так? А яка це вона? Якщо ми читаємо, це буде лічина, то це сьома буде. Далі. Наступна. Фрітки, фрітки. Фритки. Фритки. Фритки – це у нас буде жарена така картошка, французька картошка, да? А в Макдональдсі її продаються. Це називається фритки. Якщо по-англійськи вчили French fries, да? То по-польськи це будуть фритки. Буква «и», як пишу на чаті, це буде буква «и». Да? Ми прям так кажемо фритки, фритки, буква «и». Чотка буква «и». Вимова така фритки. Добре, і останнє. Риз, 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 І риз. а з знову звертаємося. З у нас зараз я пишу, це було у нас з. Якщо над з поставимо кропку, така точечка у нас буде, як зараз я вам пишу. Бачите, над з стоїть кропечка, така точечка. То це вже буде ж, не з, а ж. Це буде Риж. літерка ж. Так, і тоді ми читаємо риж. Не Рижи. риз, так, а риж, риж. Рижи. І риж у нас Риж. буде там, де біла така каша коло гречневої, коло гречки, там буде у нас риж. Добре. Мами. Дякую. Так, прошу барда, так, прошу барда. І зараз ми підемо з вами дивитися дієслова. Так, вибачаю, тут до мене дитина прийшла зі школи. Прийшла, виходжу з вами. Виходжу. І ремонт сусіди проводять трохи голосно. Поїхали далі. Далі ми з вами йдемо. Йдемо і дивимося з вами зараз дієслова. Пам'ятаєте, на минулому з вами вчили, які кінцівки повинні ставити. А ви чуєте, значить йде ремонт якогось. Якщо чуєте, якщо ні, то добре. Якщо ми змінюємо дієслова, то ми повинні змінювати кінцівки для кожної особи. І зараз ми з вами подивимося на ці кінцівки в наших дієсловах. Перше дієслово у вас є, зараз по праву сторону дивимося, у вас є перше дієслово «любіч». «Любіч» – це «любити». І коли ми хочемо сказати «я люблю», або ми когось питаємо «а ти любиш там, наприклад, морозиво?» Чи «а вона любить, а він любить, а ми любимо?» Так, тобто ми змінюємо в залежності від особи. Кінцівки. І так само в польській мові будуть змінюватися кінцівки. Дивимося зараз на праву сторону, так? І там у нас йде дієслово «любіч», і дивимося по особам. Якщо ми хочемо сказати, що я люблю, то я повинна сказати «любим». Бачите, там «ен» з хвостиком. «Любим» – це значить «я люблю». Якщо ми до когось або хтось каже «ти» форма, або звертаємося до когось, наприклад, якщо ми хочемо когось запитати, ти любиш там ходити в кіно, чи любиш морозиво, чи що ще, то це буде «любіш». «Любіш». Кінцівка буде «іш». «Любіш». Він, вона чи воно, це може бути так само пан, це може бути так само пані, «любі». Пам'ятаєте, хто були на минулому, позаминулих уроках? Я казала, як ми робимо третю форму. Третя форма – він, вона, воно.
Ми пальчиком закриваємо від другої форми ши, кінцівку ши. І тоді ми з вами отримаємо третю форму любі. Так, це буде третє він, вона, воно. Ми для форми ми завжди у нас буде ми. В кінці буде так, ми любімо. Якщо ми кажемо, що ви, якщо я вас, наприклад, питаю, а ви любите там польські фільми, да? Чи ви любите польські мультики, то я до вас звертаюся як любіче до множини осіб, я до вас любіче буду звертатися. І якщо, наприклад, ми кажемо, так, вони люблять, так, якщо відповідь буде так, вони люблять, то відповідь буде любям, так, любям. Пам'ятаєте, що ще ми будемо різницю робити оні, оне. Оні, це де у нас буде якийсь хоча б один чоловік, а оне це всі будуть інні, так? Це і жінки, і діти, і звірі, і птахи, і книжки, столи, все, так? Кажучи, взагалі це всі будуть інні. Значить, зараз ми з вами потренуємося, будемо тренуватися на дієслово любіч, і сьогодні ще дивимося дієслово готувач. Готувач – це готувати, так? Що зготувати? Дома готувати там їду, там суп, чи, наприклад, там десери якісь, так? Готувач. І теж змінюємо. Якщо буде форма я, то це готує. Буде форма готує. Ти готуєш. Тут трохи інна буде подібна кінцівка, але якщо ми казали там любіш, то тут буде готуєш. Він або вона, або воно, або пан, або пані готує. Помнимо, ши закрили пальчиком, так, якби так дивимося, ши, і в нас отримали ми третю форму. Ми готує ми, завжди ми буде у нас в кінці перекликуватись, так, як ехо. Ви готуєче, форма для ви буде готуєче, і вони готуйом. Для форми вони завжди у нас теж буде десь о, це з хвостиком, така букавка, да? О, з хвостиком для форми вони. Вам треба їх вивчити, так? Щоб ви знали, коли ми що міняємо. А зараз ми з вами потренуємося на, з цими словами, з дієсловами, наступному завданні. У нас буде Саїда і Марта, так? Давайте ми виберемо, хто Оленка. Оленка у нас сьогодні ще нічого не казала, так? Давайте, Оленка буде у нас. Оленка, вибирай. І давайте Люду послухаємо. Давайте у нас сьогодні Люда і Оленка будуть. Вибирайте, дівчатка, хто з вас ким буде, хто буде Саїда, хто Я буде буду Марта. Мартою. Добра. Добра, Оленка буде Марта, а Люда Саїда. Саїда. Люда буде Саїдою. Що вам треба робити? У вас в дужках, дивіться, ідуть тільки просто написані дієслова, да? Любіч, готувач. Більше нічого не буде. Вам треба, в залежності, хто каже, яка особа каже, чи до кого, може, звертаються, ці дієслова змінювати, ставити в правильну форму. Так? Наприклад, Саїда починає читати. Саїда. Окси любить зурик. Журек, журек, журек це, а що таке журек? Це національний ступ польський, такий журек, так, це національний ступ, його їла, о, і як, сподобався? Да. Сподобався, так, це національний такий традиційний ступ, а ще його всігда, завжди його їдять на Пасху, так? Це така традиція. Якщо журик може хто там любить, не любить на протязі року, але на Пасху всі будуть готувати поляки журик, виключно журик, такий національний суп. Дивимося, у вас є в дужках дієслово любіч, так? Але Саїда пита, кого вона пита? Вона Марту пита, так? Марта, це вона до неї відноситься як на ти, так? Вона до неї каже на ти. Марта, ти любиш журик, так? І тоді форму ти, ми розуміємо, що нам треба побачити форму ти, дієслова любіч, і буде форма любіш. Ще раз нагадую, що поляки не кажуть так, ти любіш. Це і так буде ясно, якщо кінцівка буде ши,
то це буде звернено тільки до форми ти. Вони не кажуть, наприклад, я люблю зуби, так? Наприклад, якщо я скажу я люблю суп, вони не будуть казати я люблю зуби, а вони скажуть люблю зуби. Я чого обирається? Бо кінцівка «ем» «любим» вже дає зрозуміти, що це тільки каже особа «я». Поляки думають, якщо ми кажемо, якщо ми будемо казати, наприклад, «я любим зупи», це все рівно, наприклад, що ми б казали «мене звати Маріна Маріна» або «мене звати звати Маріна». Тобто ми два рази повторюємо з неї теж. Для того вони не будуть казати «я любим». Там ти любиш. Ні, це буде обиратися я, ти, він, вона, ми чи вони, да? А дієслово буде вже ставитись в правильну кінцівку. І дивіться, у вас там, де Саїда каже, чи любиш, у вас не написано, чи ти любиш, Журек, правильно? У вас написано, чи любиш. Це вже ясно, що любиш – це звернення тільки до особи на ти. І ці тоді не використовується. Не пишемо тут ти, саме слово ти. Марта відповідає. Так, барзо любе, Журик. Любе, добре, бо Марта за себе вже каже, да? Ви одразу представляєте таку розмову. Марта каже, так, дуже люблю Журик, так? Це як вона ж каже, я дуже люблю Журик, так? Барзо любе, дивимося форму для я, а це буде форма любе. Журек, так, барзо любе Журек. Далі читаємо. Нестети готує го барзо жадко. Барзо добре, дивіться, дужка у вас готувач, але ми знаємо, що Марта теж вона знову каже, що я люблю готувати, я люблю Журек, так? І знову дивимося форму я, але для дієслова готувач і форма для я буде готує. І ми тут повинні підставити готує. І буде правильне речення. Нестети готує го бардо жадко. Добре, далі. Олена. Не мав часу, але мої родини чество го... Роді це вони. Мої батьки це вони. То яка форма буде вони для готувач? Готуєм. Готуйом. Готуйом. Да? В кінці готуйом. Це буде останнє у вас там дієслово. Бо батьки, родіце, це вони. Не мам часу, але мої родіце часто готуйом. Так, і далі. Але... І запрашують мені на обід. На обід. Так, добре, Саїда. Файне. В Сирії. Сирії. От Ксасу. Стоп. До Ксасу. Стоп. І звернемо ще на час, там, де я пишу. Це часу. У нас буква С. Як, наприклад, цитрина. Так? Я пишу зараз на час. Цитрина. Це буква С. Або цирк. Цитрина. С. Якщо ми беремо знову нашу букву З, яку ми казали, це буде З. І ми казали слово зигарик, да? Це буква З. Але якщо вони йдуть разом, я написала так, то це буде на український манер, це буква як Ч. Да? Ч. Це буде тверда буква Ч. І якщо по-польськи, наприклад, сказати пошта, то поляки будуть казати почта. Чи твердий такий звук. Почта. Не почта, а почта. Твердий звук буде. Або, наприклад, якщо час, да, якийсь там час прибігло, там время пройшло, так, минула година. Час. Те ж саме, така тверда вимова буде. Час. Угу. І тут у нас така сама буде літерка від часу до часу. До часу. О, до часу. Так. І тут дивимося. Ми. Нам потрібно сказати в формі ми. Дієслово готувач. Як буде форма провідлова правильна? Готовами. Готуємо. Готуємо. Так? Там йде. Готуємо. Далі. Обід разом. Я, так. Моя мама і моя бабця. Бабця. Чи-чи-чи-чи-чи.
Бабча. Бабча. Бардо. Бардзо ми... І тут у нас, дивіться, знову, у нас є любіч, дієслово любіч, але форма ми. Як ставимо? Любеми. Любіме. Добре. Бардзо любіме. Так. Угу. Разом готувач. Готувач. Напередостатній слов. Так, готувач. Угу. Тераз нестеті. Так. Нестеті. Угу. Вона каже, а зараз, на жаль, я готую сама. Саїда за себе розказує, да? На жаль, зараз я готую сама. Як скажемо форму готувач для я? Готуєм. Готуєм, так. Зараз, нестеті, готуєм сама. Так, угу, далі. А ти? Угу. Так, а ти? Чи... Так. І тут вона напис спрашує, ти з мамою готуєш, так? Чи? Для форми ти, дієслово, чи готуєш, так? Чи готуєш? Іде читати, чи готуєш? З мама. Мамою. З мамою, так? З мамою, чи готуєш з мамою? Так, з Марта, що відповіда? Ні, моя мама, ні, моя мама, моя мама мові, єстем жле зорганізована, зорганізована, вона любі, готова, любі, готова сама або з татом. Або з татом. Так, і дивимося, вибираємо форму «вона любі». От дієслова «любіч» форма буде «любі». Добре? Так, Саїда? Ні, ви. І тут форма «ви» для дієслова «любіч». Яка буде форма? Любі. Любі. Йо, любіче. Так, і вона каже не любіче. Не любіче разом готувати? Готувати? Готувати, так? Питання, вона така, вона так питає, не любіче разом готувати? Так, питання. Так, далі. А що і ти... тут форма ти, так? А що? Ти. Для форми «ти» буде яка форма? Готуваш. А там дієслово «любіч». А що ти любаш? Любіш. Любіш. Любіш, так? Любіш. Робі ага. З мамою. А, так, робіч. Робіч з мамою, так? Дивіться, ще такий момент. Це у нас ми сказали, що це як цитрина, так? Але якщо на це ми поставимо таку креску, да, така паличка, така креска, каса, то це вже буде чи. Це вже не буде ци. Це буде чи. Чи. І тоді ми будемо читати, от, наприклад, любіч, робіч, а не любіц, робіц. Ні, це буде м'яка буква вже чи, коли у нас на це буде така кресочка вгорі стоять. Так, Марта, і закінчимо. Що Марта відповідає? Сприжатач. Сконтач. Розмовляч. Розмовляч. І оглондач. Телевізія. Телевізія, так. І оглондач телевізія, так. Угу. А там питають, а що ти любиш робити з мамою? Що таке сприжатач? Допомним, що таке спшонтач? Це прибирати. Розмовляч – це розмовляти. І огляндач – це дивитися телевізор. Добре, на дійчай, на сьогодні то все. Ваше домашнє завдання буде вивчити ці два дієслова, як ми їх відмінюємо. Щоб ви знали, як ми їх змінюємо в залежності від особи. Добре?
І на домашнє завдання я ще вам докину фільм, ще серії у вас будуть, так? І може ще якісь будете баєчки, якісь мультики подивитись, добре? То буде ваше домашнє завдання. На сьогодні то всичко. На дійсі то всичко. Дякую дуже всім, що були ще разом дійсі тут. Так, я дуже дякую всім, хто приєднався сьогодні. Якщо хто і перший раз, і може нічого не зрозумів, але слухали, старалися зрозуміти, то я дуже-дуже вам дякую. Завжди запрошую вас на наступне заняття всіх, як завжди, Оленка. Так, я вислала, як завжди, я всім висилаю своє сердушко. Так, такий значок у нас. Так, висилаю своє сердушко. Дякую дуже всім. Життя милого дня. Так, дякую всім, щоб у вас було дуже дякую, Люда. Так, дякую. Життя, щоб у вас було все-все добре. І буду вас чекати до наступного понеділка. Всім па. До відання. Дякую. Дякую. До відання. Супер. Супер. До відання. До відання.